Олег Ляшко, Радикальна партія. Запитання до прем'єр-міністра Гройсмана. Володимире Борисовичу, виконуючи обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун вчора порадувала українців черговою порадою. Вона сказала, що пацієнтів треба перевозити вперед ногами. Раніше вона давала дуже корисні поради перед сном за 40 хвилин музику слухати, щоб розслабитися, потім очі масірувати, потім на холодному чоловікам радила сидіти, а хворим на горло дітям їсти морозиво, без проблем. Володимире Борисовичу, скажіть, вам самим не соромно, коли у вас такий міністр охорони здоров'я роздає такі поради? Мені видається, людям треба можливість лікуватися і отримувати достойну медичну допомогу. Я 2 дні тому був в Одесі в онкологічному диспансері. Так от головне, що люди питають, як нам полікуватися, де взяти гроші на хімію. А крім того, лікарі сказали, що кілька днів тому Уляна Супрун була разом з вами в Одесі і навіть не зустрілася з лікарями. Що це за міністр, яка не зустрічається з лікарями, не спілкується з пацієнтами? Ми вимагаємо відставки Уляни Супрун з посади. Дякую.